жовтня в Україні відзначають День захисника та захисниць. Цьогоріч наших янголів-охоронців стало більше. Серед тих, хто на передовій – актори, медійники, співаки, футболісти, айтішники. Люди різних національностей та віроісповідань. Вони щодня боронять нашу країну, вибиваючи русняву погань з української землі. Допомагають евакуювати людей та тварин, рятують цивільних та один одного. А найголовніше – показують, як залишатися людьми. Команда «Відкритого» щиро дякує вам, герої. До привітань долучилися і дніпряни. Хочеться побажати сил, терпіння. Я не знаю, насправді, де взяти стільки сили, стільки терпіння, але хочеться, щоб всі поверталися живими, хочеться, щоб скоріше поверталося мирне небо, і хочеться, щоб всі сім'ї побачили нарешті своїх захисників вдома цілими, неушкодженими, і всі були разом. Крепкого здоров'я, победи. Що ще? Щоб швидше побідили. Більше хаймарсів, мабуть. И чтобы у них было больше веры, наверное, в то, что они... Ну, мы и так победим, это понятно. Но чтобы у них было больше веры, закончить это все быстрее. Для нас и донатам Притуле, и всем остальным на помсту. Все найкраще, счастье и здоровье. Здоровье дуже-дуже міцного, и чтобы все повернулись живыми. Удачи, самое главное. У меня братушка служит в этом... Национальной гвардии, так что ему удачи, здоровья и всех побед. Терпение, здоровье, конечно же, им самого-самого сильного. Ой, все мы за них болеем, плачем, потому что наши тоже там. Пожелание только идти вперед, потому что мы сильная нация, мы сильный народ. И добро всегда побеждает зло. Поэтому нашим защитникам только терпение, мужество. А от нас нужна только помощь и поддержка. Чтоб они жили, побеждали, и я не знаю, что еще им сказать. Это ребята из стали сделаны, там, кто воюет. Дай Бог им здоровья. Им только силы, ангела-охоронця, бо вони дійсно тримають над нами небо. І сьогодні студенти, школярі можуть навчатися, отримувати освіту для майбутнього України, бо тільки тому, що там є наші хлопці. Тому їм сили і здоров'я. Хочеться побажати у першу чергу міцного здоров'я, мирного неба над головою та перемоги. Це буде Україна. Слава ЗСУ! Слава Україні! Україна переможе!